96-та. 95-й бензин. Перша там, блін, теж дві машини. Ти розумієш, про що ми тепер балакали? Що, вроді, заправщик — це такий собі чоловік, вільна вакансія, завжди набирають. А тут він, диви, директор пляжу. Що ви хотіли? Що ви прийшли? 95-й, перша п'ята, куди ви стали? Він рішає. От і все. Тому така ситуація. Дивись, як він руки тримає широко. Та він же поярче Верестюка. О, ми будемо то, ми будемо сьо. А ти собі смирненько, чи ти маєш Каєна, чи маєш бабки. Він тобі тут зараз. Добрий день, пані панове. Йдемо на гору Ягідну сьогодні. Вперед. У гору. Погнали. Не політаю я для вас. Сильний вітер. Ні, віконця немає. Нема, Володь. То треба хіба настоячи лиш і дивитися. Ну, в щілину можна дивитись. Давайте зробимо віконця. Ні, ну коротше такого, це робила людина, яка не має просто... Почуття гумору. Вона просто не хоче сидіти дивитися на ті гори, бо він звідси вже просто. Місцеві. Ми ті ж гори всі. Фотографує з пісюном, так? А ні, Володі так. А візьми хоч за яйця тако знизу рукою. Та за яйця. Та за які, Володь, мене не така широка уява. Але тут теж, якби, всюди круглий, а тут чомусь ні. А тут як у... А тут як у праски, от. На що схоже? В основному круглі роблять. Ну круглий важче зробити так, бать. Облаштували. А може вони тут якісь роблять такі напівфестивалі чи щось? Ні, я не чув людей кроче. Чи покривають сюди людей? Колиба. Може. Не може. Давайте стоїмо. Колиба у Жолобецького. Для знімку. Ну? Ну, підніми ташку, аби нас фотографували. Давай, вставай. Візьмемо селфі з хомяком. Теж селфі-відео. А, то він теж фотографував?
Поламана. Інста фоточки не буде. Чого? Ну поламана. Ремонтуємо зараз? Та ладно. Капець, здувай, тут я вам не покажу сташечки з жужика свого, не зможу познімати, вітер дуже сильний, надто сильний. Піднялися на гору Ягідне, там вітер сильний, стіл є, посиділи, трошки анекдотики закинули і йдемо до Калиби назад, там будемо їсти, потім вниз. Почорніло, так? Кипить через те, що почорніло. Вишку до мого лобці накрив. Давай, щось цікаве. Та я бачу, що вона вже чекає. 6 секунд йдуть. Я динозавр, то все розумію. Все, приїхали. Гарно сходили, прогулялися.
заїхали в пивоварню, взяли пиво крафтове, спробувати. Трошки вітру було сьогодні, погода така, зараз хмарки. Ну, коротше, дякую пані та панове за перегляд, підписка, вподобайки. До побачення. Пока-пока.